Це відео з веб-камери, яка зафіксувала момент аварії. Це пішохідний перехід, де трапилась дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль марки «Тойота» наїхав на пішохода. Очевидиця події, тернополянка Ольга, яка не захотіла називати свого прізвища, розповіла, що пішохода затягнуло під машину. Я тільки побачила, що він під машиною вже. І все, і люди збіглися, підняли, бо назад не давали, бо там нога була. І підняли, і його витягнули, тут положили, і скоро приїхала. Водійку автомобіля, який збив чоловіка, поліцейські відвезли до лікарні, щоб взяти кров на аналіз. Поспілкуватися з нею ми не змогли. За словами патрульного Андрія Мазура, водійці близько 45 років. З пояснень водія, вона виїжджала з вулиці Івана Франка, повертала на вулицю Руський, біля, на самому пішохідному переході біля зупинки Євроринок. Пішохід, з її слів, вибіг на проїжджу частину, вона раптово, вона не встигла зреагувати. Травмованого чоловіка доставили сюди, у лікарню швидкої допомоги. Головний лікар Ярослав Чайківський розповів, чоловік при свідомості. Він у стані шоку, тому сьогодні зустрітися з нами не дозволив. Стан пацієнта на даний час розцінюється як середньої важкості. У пацієнта закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, скальпована рана лівого передпліччя, скальповані рани лівої гомілки, пошкодження лівої ступні. Це те, що нам вдалося при огляді у пацієнта діагностувати. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини.